Тернополянка Ірина Сказків служить в зв'язківцем у 44-й артилерійській бригаді 3 роки. Вона одна з 19 авторів другої книги «Слово про війну». Ця книга – це є збірка живих історій від військовослужбовців, свідків безпосередньо тих подій, від волонтерів, від патріотів своєї країни. Це друга книжка. Я про першу дізналася в інтернеті. Мене зацікавила, я її замовила. І під враженнями захотіла і склати своє слово в другій збірці. Рада, що змогла долучитися до такого проєкту. Авторка оповідання «Маленькі піщинки сила» – також наша землячка, волонтерка з 4-річним стажем Оксана Бурега. Жінка розповідає, коли дізналася про проєкт, вирішила надіслати свою розповідь редактору видання, письменнику із Житомира Василеві Піддубному. Йому дуже сподобалося, і він сказав, що воно буде опубліковано в цьому проєкті, в другому томі. Про що розповідь? Фактично про нашу волонтерську діяльність, про те, як ми з дітьми розмовляємо, чи можемо ми щось, маленькі піщинки, змінити в цьому житті, тому що моя розповідь так і називається «Маленькі піщинки сила». І доказуємо, що якщо ці люди об'єднуються, маленькі піщинки стають фактично великою силою. Про те, як ми солодощі солдатам АТО відправляли, як вони смакували ними і казали, що кращих цукерків вони не їли, як отримували листи від дітей. Автор проєкту Василь Піддубний приїхати на репрезентацію книги не зміг через службове відрядження. Він надіслав відеоінтерв'ю, у якому зауважив, основною вимогою до авторів була історична правдивість розповідей. Єдина моя умова була, що всі історії мають бути правдиві, тому що ця збірка – це не просто літературне чтиво, це має бути історія війни, розказана в оповіданнях. Тобто вона має зберігатися от саме так з перших вуст. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.